Слово Veritas на ранок 30 квітня. Мир залишаю вам, мій мир даю вам. Не так, як світ дає, я даю вам. Більшість розмов про майбутнє, наші плани на життя, мрії закінчуються тими самими словами. Лиш би закінчилася війна, лиш би настав мир. Ісус сьогодні запевняє нас, що Він вже приніс мир. Що навіть посеред війни, серед страждання, хвороби, бідності, каліцтва, самотності, несправедливості цього світу, ми маємо доступ до джерела миру, яким є сам Ісус Христос. Хай не тривожиться ваше серце і не лякається, каже Ісус. Сьогодні можуть бути події, люди, чи приходити різні думки, які лякають, але не піддаваємося, не тривожимося. Протягом дня часто повторюємо слова: «Ісусе, я довіряю Тобі».